Привіт! Я дизайнер Лєна Васенко, і сьогодні ми з вами поговоримо про вишивку золотою ниткою на прикладі власної колекції одягу «Злата». Вишивка золотою ниткою. Вважається, що вишивка металами прийшла до нас зі Сходу, в дохристиянську епоху. Вишивка золотом в наші дні затребувана так само, як і в давнину. Золота вишивка підкреслює високий соціальний статус і становище людини в суспільстві. Піднімає престиж, створює правильну репутацію. Речі з золотою вишивкою виглядають ошатно, святково і багато. Колись вишивка золотою ниткою робилась вручну, але в 21 столітті набула поширення машинна вишивка. Вона акуратніша ручної, коштує не так дорого і дозволяє випускати тиражовані вироби. Як говориться, що нове – це давно забуте старе. Ось і я використала вишивку золотом у власній колекції одягу під назвою «Злата». Це сучасний одяг з джинсової тканини, розшитий золотими геометричними узорами. Отримавши такий виріб, ви маєте не тільки гарний і сучасний виріб, а й оберіг від всього злого. На додаток до задоволення від створення складних зразків блискучими металевими нитками, вишивка люрексом дозволяє сучасним вишивальницям експериментувати. Існує багато технік, якими подобається працювати з достатком текстурних ресурсів, створюючи мультимедійні зображення яскравими фарбами на рівному фоні. З власного досвіду можу сказати, що коли ви вишиваєте люрексом, дуже важливо, щоб тканина була щільною. Техніка вишивання люрексом, як і ручна, так і машинна, дає можливість використовувати в роботі різні відтінки золотих і срібних ниток. При вірному виборі стіпка люрекс може сам по собі цікаво прикрасити поверхню будь-якого виробу. 3D-вишивка створює красиве рельєфне зображення. Схожий ефект створюється при вишивці шнуром. Для оздоблення можна використовувати пайетки золотого кольору, тон вишивці. А декорування стразами – це є відмінний спосіб додати блиску і ошатності вашому виробу. Надіюсь, вам були цікаві і корисні мої поради. До нових зустрічей! Па-па!